Повітряні сили США у бюджетному запиті на 2025 фінансовий рік планують списати одразу 250 літаків, про що свідчить проєкт бюджету Міноборони США загальним розміром 849,8 мільярда доларів. Список включає 205 бойових, 34 транспортних та 22 учбових літаки. Це засвідчується детальними відомостями про списання, включаючи інформацію про літаки різних моделей, такі як Boeing F-15CD, F-15E, A-10 та F-22 Black 20, серед інших. Проєкт також вказує на списання стельс-бомбардувальника B-2 та інших типів літаків, таких як HH-60 JPF Hawk та Raytheon T-1 Jayhawk. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Підтримуйте канал фінансово, деталі в описі до відео.